5 серпня був досить неприємний для нас, для українців, візит Ердогана, президента Туреччини, до Сочі, до Путіна. Він тиснув йому руку. Як ви оцінюєте цей візит? І Путін так боявся, що на нього нападе НАТО, і тут НАТО фактично приїхало до нього. Знаєте, я хочу нагадати, що Ердоган не президент України, він президент Туреччини. Він, звичайно, що буде відстоювати всі абсолютні будь-які інтереси Туреччини. І очікувати, що він буде відстоювати Україну, ну, мабуть, нам би того дуже хотілося, але реальність така є, яка є реальність. Я нагадаю про Ердогана. Ердоган дуже часто виторговує якраз для Туреччини ті поступки, які треба насамперед Туреччині. І тут не стоїть мова про те, що він пообіцяв дати росіянам, що він хоч щось дасть. Ну, в них така специфіка взаємодії з росіянами вже достатньо давно. Відносно того, як Туреччина буде реагувати на візит їхнього очільника до росіян, а тут можна ж дивитися дуже просто. Росіян у Туреччині навіть на відпочинку достатньо багато. І тут стоїть питання про національні інтереси Туреччини. Тому я думаю, що тут і самі турецькі жителі так само будуть спокійно на це реагувати. У мене питання, як на то відреагує НАТО, бо Туреччина до НАТО входить. У мене питання, як на то відреагує цивілізований світ. Мені здається, що тут відбувся черговий такий виток заганяння російської влади у глухий кут. Мені здається, що ті обіцянки, які давав Ердоган, і ті, наприклад, поступки, на які просила Росія для себе, вибудовуючи взаємовідносини, поглиблюючи взаємовідносини з Туреччиною, мені здається, вони будуть об'єктом більш детальної уваги від абсолютно усіх, і мені здається, що велика їх частина просто не буде реалізована. Але подивимося, як то буде відбуватися. Я знаю, що Ердоган досить сильний дипломат, і аналізуючи їхні попередні взаємовідносини з Російською Федерацією, Ердоган обіцяє Путіну дуже багато, звідти витягує, отримує для своєї країни максимально багато, а от у відповідь росіянам дає максимально мало, як тільки можна. Тому нам треба сприймати цю реальність, нам треба розуміти про те, що не всі ті, хто нами сприймається як наші союзники, абсолютно повністю будуть боротися за нашу незалежність, за нашу свободу від російської окупації, від всього іншого. Вони будуть відстоювати інтереси своєї країни, і тут треба чесно сказати, там, де наші інтереси співпадають, а вони співпадають у нас з більшістю цивілізованого світу, якщо не з усім, бо Росія – це зло потустороннє, яке несе загрозу для всього цивілізованого світу. Там ми, звичайно, можемо виступати максимально союзниками, і там нам допомагатимуть знищувати Росію, як тільки можуть. А от там, де є їхні національні інтереси, вони будуть намагатися, звичайно, що їх відстоювати, бо в них, ну, такі йдучі на невеличкі поступки, бо в них є і їхній народ, і вони розуміють чітко, що якщо вони не будуть відстоювати свої національні інтереси, то їх, звичайно, що їхні виборці так само знесуть, бо монархії у нас, абсолютних монархій, у нас в світі, практично в цивілізованому світі, я маю на увазі, практично не працює, такого немає. Тому я думаю, що нам треба подивитися на ті дії, які насправді робитиме Туреччина. Нам треба подивитися на те, на які поступки піде Туреччина в бік Росії. І крім того, нам треба досить чітко розуміти, яку допомогу Туреччина надає Україні. Бо я нагадаю, що в нас і турецькі байрактари досить сильно наводять кошмар на нашого ворога, на окупанта, знищуючи їх скрізь, де тільки можна це робити. Тому на такому балансі, я думаю, що ми будемо чітко розуміти, наші дипломати, як нам реагувати на всі ці процеси.